Речі на тиждень у вечірньому ефірі. Усе про минуле, майбутнє і теперішнє українського кіно. Особливий погляд на найважливіші події вітчизняного кінематографу. Це програма «Знято». Не пропустіть. У нього відібрали добре ім'я. Над рицарською честю вашого сина сміються в кожній таверні, а ви ні словом не заступитесь. Спадок і навіть даму серця. Позвольте мені жити непорочний в цьому домі. Но вам нужен син. No. Нет. Хватить. Але у благородного лицаря ніхто не зможе відібрати честь. Кто этот саксонец? Как вас величают, англичанин? Дездекадо. Дездекадо. Дездекадо? Это значит лишенное наследство, мой господин. Красивая экранизация романа Вальтера Скотта от кинематографистов BBC. Я жил как прокаженный, обвиненный в предательстве короля. Когда я сниму позор со своего имени, я вернусь к отцу. Но не раньше. Айвенго на нашем канале. Иди с Богом.